Заборонено тільки в деяких випадках. Якщо це, наприклад, буде кинута на трамвайних коліях автівка, то її можна буде евакуювати. До того ж, ми виділили дві земельні ділянки на початку цього року для штрафмайданчиків, для того, щоб поліція і комунальне підприємство мерії мало можливість зберігати ці автівки. В нас в місті дуже багато кинутих автівок, які ржавіють, які нічийні вже фактично, і які потрібно прибрати. Вони їх кидають на смузі руху громадського транспорту, на виїздах зі дворів, на велосмугах, і вони хочуть робити це безкарно. Якщо громадський транспорт не їде по смузі громадського транспорту, то тоді він також стоїть в заторах, як всі інші автівки, і в нього вже нема цього плюсу, що він їде швидко. І тоді людям нема сенсу користуватись громадським транспортом, а є сенс також купити автівку і стояти, як всі, в заторах. Верховна Рада проголосувала за те, щоб ми отримали два евакуатори від Німеччини, не сплачуючи мито. А так ми повинні були б заплатити 5 мільйонів гривень. І ці евакуатори їдуть з міста Регенсбург, які погодились нам ще минулого року їх подарувати. Я сподіваюся, що найближчі тижні ми їх побачимо в Одесі.